Вітаю, це програма «Про головне». Я її ведуча Ірина Процик. Про головне говоримо в ефірі телеканалу «Перший Західний» та в ефірі «Радіо Перше» у Львові на 88,2 FM. Також нас можна слухати на сайті radioperше.com. І сьогодні будемо говорити про гроші і про громади. І, власне, більше про те, про можливості громад залучати фінансування на свій розвиток. Фінансування від державного до грантового. Про це і не тільки будемо спілкуватися з моїм гостем сьогодні. Це є Андрій Ковч, депутат Львівської обласної ради, радник міського голови Дрогобича. Вітаю. Доброго дня. А власне, пане Андрію, почну саме з теми Дрогобича, бо на крайній сесії Львівської обласної ради, так, для Дрогобича з фінансової точки зору Дрогобич отримав додаткове фінансування. Там, зокрема, йдеться про рекультивацію сміттєзвалища. Ми всі пам'ятаємо, що Дрогобич має з цим проблеми. Також певне фінансування на будинок, який теж постраждав. Це внаслідок цієї надзвичайної ситуації, але плюс також ще на хорверховину, на інфраструктурні проекти. Так? Але, власне, це такий тільки приклад. Ми можемо докладніше на цьому зупинитися. Але, власне, якщо ми говоримо в контексті фінансування, і можемо говорити на прикладі Дрогобича, оцей от ефективний спосіб. Механізм чи якісь такі правила залучення тих грошей для розвитку. Це розраховувати тільки на державні кошти, на обласні, чи все ж таки робити ставку на якісь грантове фінансування? Насправді дуже цікава тема, оскільки по великому рахунку є у нас ряд міст, якщо ми заберемо у Львівській області лише місто Львів, та, яке має свій бюджет розвитку в розмірі 4 мільярди гривень і достатньо їм для того, щоб вирішити всі свої поточні проблеми, то у Львівській області є ряд інших міст, які цього собі дозволити за свій бюджет розвитку не можуть. До прикладу, коли ми говоримо про місто Дрогобич і його бюджет розвитку, він в рік сягає всього лише суми 20-25 мільйонів гривень. Уявіть собі цю суму на кількість населення 100 тисяч осіб. Це копійки. Насправді, тому Дрогобич вимушений шукати різні джерела коштів, як із державного, так і з обласного, так і з інших фондів, із інших надходжень. Коли ми говоримо про державний бюджет, тут більш-менш все зрозуміло. Є держава, яка десь розпоряджається, вирішує, кому на який регіон дати кошти. З обласним бюджетом тут трошки інакша історія. Оскільки більшість наших програм, по яких фінансуються ті чи інші міста, вони є конкурсними. І в даному випадку, дійсно, Дрогобич як активне місто, яке має активних лобістів, залучає кошти з обласного бюджету. У нас є чудові, прекрасні програми, як обласний конкурс проєктів місцевого розвитку, більш відомий як мікропроєкти, де Дрогобич, як правило, завжди є на першому місці серед міст, які звертаються і виграють конкурси. Конкурсі на обласний конкурс проєктів місцевого розвитку беруть участь не лише місто, а беруть ряд інших громадських організацій. Власне, такі кроки міста по залученню громадськості, де громадськість сама вирішує для себе, а не міські чиновники, що повинні і які куди кошти бути скеровані, якраз дозволяє місту бути більш активним. От ви кажете про те, що там Дрогобич має лобістів. Так, а от є інші населені пункти, бо в області є там не тільки Дрогобич, а й інші міста, і, наприклад, там села не всі, можливо, мають лобістів, ну, в хорошому навіть розумінні цього слова, але ж, тобто, от чи легко невеликим населеним пунктам брати участь у таких проєктах, наприклад, як і конкурс мікропроєктів, який, от, до речі, знову стартував? Так, напевно, порівняно з тими містами чи населеними пунктами, які мають лобістів, не так легко. Але це не означає, що ці міста чи села позбавлені будь-якої можливості залучення фінансового ресурсу. І знову ж таки, якщо ми повертаємося до обласного конкурсу проєктів місцевого розвитку, це максимально відкритий, максимально прозорий конкурс, на якому громада може дійсно вирішити свої фінансові проблеми за рахунок коштів обласного бюджету на конкурсних засадах. І тут не потрібно якогось лобіста. Тут потрібно виключно активну громаду, активне бачення, написати заявку, виграти в конкурсі і реалізувати, і успішно його реалізувати. Є багато, маса таких прикладів, коли такі міста, такі села, чи навіть на території Дрогобича, коли місто не може вирішити проблему тої маленької громади, яка об'єднана навколо якогось подвір'я, чи навколо якогось ОСББ, ця громада сама кооперується, об'єднується, подає на конкурс мікропроєктів і облаштовує бруківкою навколо свого будинку, не чекаючи, коли кошти впадуть чи з обласного, чи з державного, чи з міського бюджету, чи встановлює дитячий майданчик. Так само, по такому самому принципу, можуть діяти і міські, і селищні громади.
Більше того, крім обласного конкурсу проєктів місцевого розвитку, є у нас також і конкурс співпраці територіальних громад. Це новий конкурс, який стартував в минулому році. Він був профінансований з боку обласної ради на рівні 5 мільйонів, а на 2020 рік вже передбачається 10 мільйонів, бо ми бачимо тенденції. Про що цей конкурс? Коли є дві територіальні громади, чи там ОТГ, чи міста, чи села, які мають спільно якийсь певний інтерес, вони беруть з обласного бюджету 50%, решта 50% залучають зі своїх громад і реалізовують якісь проєкти. Тобто йдеться, тут же йдеться про кооперацію, я так розумію. Тут йде мова про кооперацію. Ми вчимо громади не тільки бути активними, а ми і вчимо їх співпрацювати між собою. Умовно кажучи, є громади, які не можуть, кожна з них окремо не може собі дозволити придбати пожежну машину. Так? Але пожежна машина може спокійно обслуговувати дві громади. І вони собі скооперувалися, долучили по 25% з кожної громади, 50% взяли з обласного бюджету і придбали цю ж саму, це саме авто. От, якщо ми говоримо, ну тут з коштами обласного бюджету там, чи з державного бюджету, тут це зрозуміло і певні правила, і там, до речі, буде формуватися так, бюджет на наступний рік, це теж будуть враховуватися. Але якщо ми говоримо про позабюджетні кошти, ми ж розуміємо, що і організації, там, і звітності, і все інше. От якісь складності, власне, коли ми говоримо про громади, от як долати ці складності в залученні позабюджетних коштів? Коли ми говоримо про кошти громади, це, звичайно, що будь-який проект, і це є практика Європейського Союзу, це практика міжнародних організацій, коли обов'язково в участь в будь-якому проєкті повинна брати громада. І громада повинна виступати не тільки тим, хто подасть заявку і виграє чи проголосує, а громада повинна брати активну участь в реалізації цього проєкту в частині навіть співфінансування цього проєкту. Бо до тих пір, поки громада не залучена до цього, так, вона вважає, що ні з того, ні з цього взялася дорога біля їхнього подвір'я чи майданчик, на цього цінувати не буде. Але якщо хоча б якоюсь копійкою, якоюсь гривною громада долучиться до цього процесу, однозначно вона буде це цінувати і буде це берегти. Більше того, коли ми говоримо там про такі проекти, то, власне, в результаті реалізації цього проекту майно переходить у власність цієї громади. Той самий дитячий майданчик, він стає власністю того ОСББ, яке дало там 10-15% на придбання цього ж майданчика. Решта дала місцева влада і обласна. На початках були великі труднощі. Багато хто не розумів, чому це мешканці повинні до того долучатись, але ми маємо гарну позитивну тенденцію. Ми бачимо на прикладі обласного конкурсу проєктів місцевого розвитку, більш знайомого як конкурс мікропроєктів. Коли зараз ми бачимо тенденцію, коли кількість проєктів за останніх там 5 років збільшилася в рази. Ми маємо зараз проєктів, понад 1000 проєктів, які реалізовуються в 2019 році. 5 років тому було всього лише 50-100 проєктів. Тобто тут якби основний рецепт – це активність громади і її бажання реалізовувати ці проєкти? Однозначно, виключно. Тобто громада має бути не лише тим, хто ініціює процес, а вона повинна брати участь в реалізації цього процесу. От якщо говорити так про позитивні кейси Дрогобича, бо насправді місто має багато в чому, має і багато проблем, але має в певних моментах і чим похвалитися. Якщо от такі от найуспішніші приклади співпраці? Можливо, навіть з донорами там міжнародними чи так, однозначно, якщо ми говоримо про місто Дрогобич, то місто Дрогобич свого часу прийняло правильне рішення. Воно створило відповідне комунальне підприємство, яке займається залученням коштів, сторонніх коштів, не з державного, чи обласного, чи місцевого бюджету, а коштів грантових, міжнародних коштів. Більше того, в Дрогобичі зосереджено ряд громадських організацій, які активно теж самостійно подаються на відповідні гранти. Ми маємо навіть асоціацію Єврорегіон Карпати, яка в свою чергу від імені тих самих органів місцевого самоврядування активно бере участь в конкурсах, виграє ті конкурси і реалізовує проекти на території міста Дрогобича, Борислава чи території Дрогобицького району. І коли ми говоримо про Дрогобич, про позитивні кейси, то їх є дуже багато насправді. Ми знаємо, що Дрогобич – це є одне з перших міст, і воно є одне з найвідкритіших міст України. Останніх там 2-3 роки воно займає перші місця на всіх конкурсах по відкритості. І оця відкритість зараз абсолютно дозволяє залучати інвестиції грантові в тому числі. Ми реалізовуємо прогонівські проекти по тепломодернізації. Мало таких міст, навіть по цілій Україні, використовують прогонівські кошти на
абсолютно 100% тепломодернізацію будинків. Крім того, ми беремо участь і в конкурсах «Польща, Білорусь, Україна», які є грантовою організацією, яка активно надає нам, українцям, можливість залучати кошти. Більше того, я навіть звертаюся і скористаюся такої нагоди. Я рекомендую всім, абсолютно всім органам місцевого самоврядування звертати зараз увагу свою на залучення міжнародних коштів. Ми маємо абсолютно гарний, класний досвід в Польщі, яка щорічно залучає понад 1 мільярд євро на грантових коштів. Це кошти, які не повертаються. Це кошти, які йдуть на інфраструктуру. Але Польща в нас є членом Євросоюзу. Громадам в Україні є шанс отримати? Абсолютно є. Є фонд «Східна Європа», є USAID, є «Польща, Білорусь, Україна». Це грантові організації, які вже сьогодні пропонують для українців можливість подачі заявок, виграшу в конкурсі. Звичайно, виграти в цьому конкурсі значно складніше, ніж в конкурсі обласному, але є можливість. І я рекомендую всім потренуватись на обласному конкурсі і тоді зразу ж подаватись на грантовий міжнародний. Якщо, наприклад, відбуваються заходи, наприклад, нещодавно на Львівщині відбувся міжнародний економічний форум, тобто якісь форуми органів місцевого самоврядування відбуваються, так, от там є шанс якось залучити інвестора, бо ми всі говоримо там, що залучення там інвестиційних коштів і все інше, тому що є такий певний стереотип, що інвестори шукають щось таке дуже велике, і, наприклад, там Львову залучити інвестора видається простіше, ніж невеликим населеним. З точки зору міста Дрогобича, як радник міського голови, як все ж таки депутат, обраний від громади Дрогобича, з самого початку каденції розумів цю проблему. Для таких міст, як Дрогобич, який фактично є цікавим, тому що географічні досяжності і Борислав, і Трускавець, і це велика кількість як і людей, так і інфраструктури. Але була проблема номер один – добратися інвестору. Не було дорожнього сполучення. На сьогоднішній день ми подбали за те, щоб фактично шлях до Дрогобича, до Трускавця і, відповідно, до Борислава був зроблений. Залишається невеличка ділянка дороги на відстані 15-17 кілометрів, яка буде вже на початку 2020 року зроблена. Це перше, що стримувало інвестора приїхати. Другий момент, який стримував інвестора приїхати, це власне розуміння, бо коли ми говоримо про міжнародного інвестора, в них в розумінні Україна, це вочевидь як наслідник пострадянської системи, корумпованої системи, нам треба було би показати максимальну відкритість і прозорість. Цю максимальну відкритість і прозорість ми почали реалізовувати в себе в місті. І на сьогоднішній день, звичайно, не може так статися, що в 2015 році обрали, ми тут зразу зробили дорогу, зразу стали б відкритими, і в 2016-му приїхав інвестор. Це довгий шлях, так? Дороги робилися 3-4 роки, інфраструктури теж. І прозорість, і відкритість, а відповідно привабливість для інвестора таких міст стала більш цікавішою. Сьогодні ми маємо позитивну тенденцію, коли багато інвесторів, не тільки українських, а й міжнародних, з'являється. Звичайно, Львів їм більш цікавіший з точки зору кількості працівників. Але зараз, на сьогоднішній день, багато інвесторів, які приїжджають в Львівську область, тут в Львівській обласній державній адміністрації. Тобто невеликі населені пункти теж мають шанс? Абсолютно мають. Дякую за цю розмову. Власне, така вона вийшла позитивна і з надією для насамперед невеликих населених пунктів, тому що ми розуміємо, що в контексті децентралізації це для них вкрай важливо. Ще раз дякую за розмову. Нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що ми спілкувалися з паном Андрієм Ковчем, депутатом Львівської обласної ради, радником міського голови Дрогобича. Дякую, що залишаєтесь з нами. Про головне ми обов'язково будемо говорити в ефірі.